Лише за перший тиждень 2016 року на грип та ГРВІ захворіли майже 124 тисячі українців, повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Як вберегтися від хвороби? Як діяти, якщо ви занедужали? І чим небезпечний грип? Проблему обговорюємо з лікарями-інфекціоністами в прямому ефірі передачі «Актуально». Приєднуйтесь до нашої розмови у середу 20 січня о 19:45. Номер студійного телефону 77 02 42.